Добрий вечір, в ефірі телекомпанії СТВ. Як завжди у цей час програма «Добрий вечір». І у нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Юрій Загородній, народний депутат України, фракція «Опозиційна платформа «За життя», голова підкомітету з питань депутатської етики, комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Юрій Іванович, раді вітати вас у нашій студії і почнемо, дякую, напевно, з того, з чим прибули сьогодні до Миколаєва. Ну, ви знаєте, я Миколаїв взагалі, Миколаївщину люблю, і люблю дуже давно. З Миколаєвом і Миколаївською областю пов'язана частинка мого життя, хоч і невелика, але пов'язана частинка мого життя. Тут деякі міри проходило моє становлення як людини, як особистості. А сьогодні я завітав на Миколаївщину з декількох причин. Перше, що згідно рішення нашої фракції у Верховній Раді України, фракції «Опозиційної платформи «За життя», я закріплений за Миколаївською областю. І зараз якраз немає пленарних засідань в роботі Верховної Ради, а робота із виборцями, і я приїхав працювати на Миколаївщину. Безпосередньо сьогодні мій день був пов'язаний з тим, що напередодні Нового року і Різдва Христова я особисто і своїми колегами відвідав декілька дитячих закладів Миколаївщини. Це дитячі садки у місті Первомайську, дитячий навчальний центр у місті Южноукраїнськ, дитячий садок у селі Олександрівка Вознесенського району і дитячий садок у місті Миколаїв, де ми вручили новорічні подарунки дітям цих дитячих садочків, цих навчальних закладів. Це ініціатива нашої політичної сили, і всі наші депутати роз'їхалися по своїх виборчих округах для роботи з виборцями. Безпосередньо сьогодні ми виконуємо програму, соціальну благодійну програму «Привітати малечу, дітей, підростаючи наше покоління з Новим роком і Різдвом Христовим». Те, що ви призначені, скажімо так, куратором Миколаївської області від політичної сили, можливо, це означає якісь зміни в керівництві обласної партійної організації? Або якось ми визначимося, наприклад, із керівником міської партійної організації? Що з цим буде відбуватися? Давайте не будемо забігати наперед. Я можу вам сказати одне, що по завершенні новорічних свят буде конференція Миколаївської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа «За життя», де буде на конференції прийняти рішення щодо зміцнення керівництва Миколаївської обласної партійної організації, зокрема і на рівні області, і на рівні міста. І на Миколаївщині розпочнеться, скажімо, професійний, правильний етап партійного будівництва для того, щоб підготувати партійну структуру до місцевих виборів згідно вже нового виборчого кодексу, який нещодавно прийнятий Верховною Радою України конституційної більшості і вступить у силу з 1 січня 2020 року. Які принципові зміни там, наприклад, чекають на українців, особливо, я перепрошую, в розрізі місцевих виборів? Тому що так чи інакше, наступний рік виборчий. Виборчий рік у місцевих виборів. І принципова різниця, зміна відбулася одна, що не буде мажоритарної виборчої системи. Все чисто пропорційна виборча система з відкритими списками. Це вже остаточно? Це вже остаточно. Добре, як політична сила оцінює поточну ситуацію в країні, політичну та економічну? Ой, ви знаєте, ситуація в країні в нас надзвичайно складна. Тому що, на жаль, не вирішуються поки що головні проблеми, які стримують соціально-економічний розвиток нашої держави. В першу чергу, це до сьогодні ще ніяк не вирішено питання врегулювання кризи на сході нашої країни, припинення збройного конфлікту. На жаль, на сьогодні ні Донецьк, ні Луганськ ще не повернулися в Україну, а Україна не повернулася на Донбас. І ви знаєте, ми прекрасно розуміємо, що поки буде тривати збройний конфлікт, економічний розвиток країни
буде стримуватися, тому що в Україну не можуть йти інвестиції. Друга проблема сьогодні – це те, що, на жаль, Україні не подолана період бідності, епоха бідності, і сьогодні продовжується політика тарифного геноциду, політика тої попередньої влади, яка була до весни 2019 року, поки не завершилися другий тур президентських виборів. Наступне сьогодні надзвичайно головна, дуже складна проблема, яка тривожить багатьох в нашій державі, це питання про відкриття чи не відкриття ринку землі. Це також надзвичайно велика проблема і проблема, яка, скажімо, уже сьогодні викликала певні соціальні потрясіння. Навіть проблема, за якою пролилася кров на вулицях столиці України, міста Києва. Це ці проблеми, які сьогодні будоражать суспільство, проблеми, які не дозволяють Україні рухатися вперед і не дозволяють Україні повернутися хоча б до тих надбань, до тих напрацювань, до тих досягнень, які були трохи раніше. Я можу згадати, наприклад, період 2003-2004 років, коли Україна при президенті Кучмі, а я вважаю, це один з самих успішних президентів України за роки незалежності. Хоч критикувати кожного президента є за що. Да? І Кучму так само можна критикувати. Але при президенті Кучмі Україна демонструвала найвищі темпи соціально-економічного розвитку на пострадянському просторі серед країн Східної Європи. 12,3%. І ми тоді прекрасно знаємо цей період, коли в Україну приїжджали багато світових лідерів, в Україні проходили саміти президентів країн СНД, по суті, десь Україна ставала центром об'єднання країн СНД. Потім ці темпи були втрачені, і сьогодні ми знаємо, що економіка практично, сьогодні економіка не працює. Не працює економіка, життєвий рівень населення надзвичайно низький. Ну, візьмемо, наприклад, порівняємо деякі питання. Навіть по бюджету 2020 року, який прийнятий, проголосований в Верховній Раді, і зразу хочу сказати, наша політична сила за цей бюджет не голосувала. За цей бюджет проголосували практично в майже повному складі вся фракція «Слуги народу», і цих голосів достатньо було для того, щоб прийняти бюджет, і він вступив у силу. А ваша позиція чим була продиктована не голосувати? По-перше, скажімо так, показники, цей бюджет, в першу чергу, це бюджет, який закріплює злидні і бідність в нашій країні. Не передбачено, беремо прожитковий мінімум 2027 гривень. І він зросте лише до кінця 2020 року всього на 162 гривні. За ці кошти можна прожити? Не можна прожити. Далі, беремо мінімальну заробітну плату 4723 гривні. І не буде змінюватися мінімальна заробітна плата. Я сьогодні, працюючи в Миколаївській області, спілкувався із керівниками, вихователями дитячих навчальних закладів. Люди криком кричать, що спеціалісти високого рівня, які працюють з дітьми, виховують наше майбутнє, змушені йти з роботи із-за мізерної низької заробітної плати, коли заробітна плата вихователя вищої категорії 3200 гривень. Наступне, на ваше питання, чому ми не голосували за цей бюджет, тому що по бюджету передбачено зменшення суми на субсидії. Народ і так не в змозі платити за драконівськими тарифами, які встановлені сьогодні в нашій країні. І коли у минулому році по субсидії було передбачено 2019 року 56 мільярдів гривень, то по бюджету 2020 року вони зменшені сьогодні на 47,6 мільярда гривень. При тому, що ціна на газ не зменшується, а тарифи в нас, по суті, обчислюються від вартості ціни на газ.
а ціна на газ не зменшується, навпаки, вона знову зросла. Ми знаємо, що напередодні приїзду місії Міжнародного валютного фонду, яка працювала у листопаді 2019 року, місія приїхала 13 листопада, а 11 листопада ціна на газ зросла на 15%. Це якраз було під приїзд Міжнародного валютного фонду, тому що це вимога Міжнародного валютного фонду. І у грудні місяці ціна на газ знову зросла на 28,6%. І нещодавна нарада, яка була у президента України, він не розуміє, як так, що уряд доповідає, що ціна на газ зменшується, а тарифи ростуть. Ну, а як ви в такому випадку оцінюєте заяви спочатку президента України, а тепер вже й прем'єр-міністра, що платіжки за тепло все одно зменшаться? Все на 30%. Вони обіцяють, да, за грудень місяць зменшиться, грудень місяць уже закінчується. Да? А обіцяти людей, обіцяти можна багато, багато чого. Ви знаєте, є такий вислів, що дітей обманюють цукерками, а дорослих обіцянками. Ми вже наїлися обіцянками. А уряд наш працює непрофесійно. Уряд, по суті, він залежний від Міжнародного валютного фонду і виконує все на догоду Міжнародного валютного фонду. Наступне, ви задали питання за бюджет. Беремо, по суті, бюджет 2020 року посилює і закріплює функції поліцейської держави. Прості приклади. Збільшення видатків на ДБР, Державне бюро розслідування, збільшено на 71,2%. На Раду національної безпеки і оборони, вдумайтеся в цифру, на 15,749%. На Генеральну прокуратуру на 15,749%. Можете перевірити, я не помиляюся. Збільшення видатків на Раду національної безпеки і оборони. На Генеральну прокуратуру на 5,5%, на НАБУ на 19,7%. Повне збільшення. А результати роботи із, скажімо, корупцією, іншим питанням ми не бачимо. Так, можливо, ми їх побачимо в 2020 році. Чи ви такий оптимізм розділяєте? Дай Боже, я не розділяю такий оптимізм, тому що, знаєте, коли система знищується і викидаються з системи професіонали, тому що це старі обличчя влади, це непрофесійний підхід до державного управління і державного будівництва. Знову ж таки, я можу навести слова Юлія Цезаря, який сказав, перед минулим схили голову, перед майбутнім засучи рукава. І працюй. Не можна відкидати, відмітати те, що було напрацьовано десятиліттями. В ніякому випадку. А в нас дуже легко, да? Скажімо так, ми нові обличчя, ми нова політична еліта, ми по-новому будуємо. Щось дивіться, у нас на кінець року в державному бюджеті діра 80 мільйонів гривень. У вас ще прозвучало, що це не професійність уряду. З одного боку, з іншого боку, ну я не знаю. От ви критично оцінюєте бюджет, але можливо він якось збалансований, якось ця проблема буде вирішена. А якщо вона не буде вирішена, то що, дефолт? Дефолт і повний колапс. Тому що дійсно на сьогодні вже, ви правду сказали, і спілкування із людьми на місцях говорить про те, що сьогодні йде поки що фінансування лише захищених статей. Поки що виплачується та мізерна заробітна плата. Все інше не виплачується, все інше виплати заморожені. Ну, це страшний прогноз. Це страшний прогноз. Коштів немає і коштів не буде, не працює економіка. Уряд наш лише чекає на вливання і нові транші Міжнародного валютного фонду. Але сьогодні вже, скажімо, ми і так набралися цих коштів, і сума зовнішніх кредитів у нас сягає вже більше десь в районі 35 мільярдів доларів. Це, скажімо, більша половина бюджету України. Виникає питання, а коли віддавати? І хто буде це віддавати? По суті, у нас сьогодні уряд веде країну до того, і не лише цей уряд Гончарука, а і попередні уряди, які, скажімо, вирішили економічне питання держави за рахунок кредиту Міжнародного валютного фонду, можливо, вони цього не розуміють. Але вони,
по суті, своєю роботою ведуть країну до стану колонії. Сьогодні Україна, да, я як історик можу це говорити, сьогодні Україна знаходиться в стадії напівколонії, тому що в нас в значній мірі зовнішнє управління, нам диктують умови Міжнародний валютний фонд, величезні умови, і ставить умови, як нам треба розвиватися. І чим далі ми будемо залежні від Міжнародного валютного фонду, ми можемо просто перетворитися в колонію Міжнародного валютного фонду і країн-засновників Міжнародного валютного фонду. А якщо ще буде продано відкритий ринок землі на тих умовах, на яких хоче влада, то ми просто станемо колоніально залежною державою. 22 грудня в Україні пройшли вибори в ОТГ. Як оцінюєте результати? Взагалі оцінюю результати для нашої політичної сили з оптимізмом. Це перше. Друге, вибори в ОТГ, які відбулися, показали, що перестає домінувати в Україні одна політична сила, яка називається «Слуга народу». «Слуга народу» ця партія не показала той результат, який показав їхній лідер на президентських виборах, 73%. Не показали вони той результат, який вони отримали на парламентських виборах, коли сформували єдину монобільшість у Верховній Раді. На цих виборах результат у них трохи гірший. Наприклад, я можу чітко говорити за наш результат. У нас надзвичайно гарні показники виборів в ОТГ у Запорізькій області. І в Запорізькій області ми здобули найбільше депутатських мандатів. 33 – це перший результат по всій Україні. У нас не дуже добрі показники у Донецькій області. Всі наші кандидати, які ми виставляли і балотувалися у депутати об'єднаної територіальної громади і на селищних сільських голів, всі перемогли, там 100% результат. У нас добрий результат у Чернігівській області, в Житомирській області, в Кіровоградській області, в Закарпатській областях, там, де ми приймали участь. А Миколаївська область, я перепрошую, Миколаївська... чому не звучить? Я завершую, я перепрошую питання, область... тому що Миколаїв і, ну, як мінімум, райони, які прилеглі до Миколаєва, давали непогану підтримку вам. Давали непогану підтримку, але, на жаль, в Миколаївській області конкретно наших кандидатів не було. Це правда. Це на мінус, але це правда. Хоч, наскільки я знаю, деякі, хто переміг на виборах у об'єднаних територіальних громадах, а це якраз були вибори Тутосю, да. Миколаїв і найближчі населені сусідні пункти, райони, та сусідні райони. Наскільки я знаю, що підтримка деяким незалежним кандидатам від нашої політичної сили була, але вони не асоціювалися з нашою політичною силою. Вони йшли як самовисуванці. Я признаю, і згоден з вашим питанням, недопрацювання тут надзвичайно серйозне. І недопрацювання є в тому, що сьогодні, по суті, партійна структура не керована, не управляємо, тому що до кінця не вирішено питання керівництва обласної організації політичної партії «За життя». Ну, от, власне, от результати цих виборів, які відбулися, це ж буде певний індикатор для тих виборів, які ми чекаємо вже в наступному році. Звичайно, це індикатор для цих виборів. Індикатор буде ще на виборах, які відбудуться 29 грудня в деяких територіальних об'єднаних громадах. Це індикатор буде дуже вагомий. Ну, а подальший індикатор – це буде від того, як будуть працювати партія в цілому і оригінальні партійні організації період до виборів, які мають відбутися восени 2020 року. Ну, ви абсолютно слушно зауважили вище, що без миру в Україні, ну, напевно, якийсь стабільний розвиток неможливий. Як оцінюєте кроки і дії діючої влади стосовно врегулювання і фактично припинення воєнних дій на сході країни? Ви знаєте, ми коли у вересні, чи, як боюсь помилитися, на початку жовтня 2019 року, коли у Мінську представники в нашій тристоронній контактній групі, зокрема Лень Данилович Кучма, скажімо, досягли певних домовленостей по імплементації формули Штайнмайєра, і це питання обговорилося потім у Верховній Раді, наша політична сила, яка виступила на підтримку діючої влади і діючого президента в цьому питання. Інші критикували і застерігали, що цього не потрібно робити. Це перше. Друге, ми
Давно сказали, в питанні вирішення кризи на сході України ми є партнером президента Володимира Олександровича Зеленського і діючої української влади. Тому що ми перша політична сила, яка розробила і презентувала Україні мирний план політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Цей план був озвучений головою стратегічної ради нашої партії, головою політради партії Віктором Володимировичем Медведчуком на з'їзді 29 січня 2019 року. Ми цей план презентували суспільству. В основі цього плану лежать мінські домовленості. Ті домовленості, на позиціях яких стоять учасники нормандського формату. Франція, Німеччина, Росія і Україна визнає мінські домовленості основою врегулювання східної кризи в Україні. І ці мінські домовленості є на сьогодні міжнародно-правовим актом, який затверджений резолюцією Генеральної асамблеї ООН 17 лютого 2015 року, резолюція номер 22-01. Це є основа, і на цій базі розроблений мирний план. Наш мирний план відрізняється від позиції сьогоднішньої влади, співпадають позиції, що якнайшвидше треба вирішити питання на сході України. При тому, що всі соціологічні опитування показують, що більше 73-75% громадян України по цих опитуваннях говорять, що це головне питання, яке треба вирішити для України. Найактуальніша проблема, без якої, як ми вже разом двох сказали, що Україна розвиватися не може. В нашому плані є один пункт, якого не хоче визнати влада, чи боїться його визнати цей пункт. У нас є один пункт. Ведення прямих переговорів, чотирикутнику. Україна, Росія, Донецьк, Луганськ. Нормандський формат є нормандським форматом. Він спонукає робити кроки до миру. А наша позиція без прямого діалогу вирішити питання буде надзвичайно складно. І ми закликаємо, що потрібно утримуватися від слів сепаратисти, злочинці і так далі. Треба дати відповідь на питання. По ту сторону, на підконтрольній території, жителі, люди, які там проживають, вони сьогодні громадяни України чи не громадяни України? Це територія України чи не територія України? Ми кажемо, це територія України, і там проживають громадяни України. Знову ж таки, я можу повторити те, що я нещодавно, зокрема, відповідаючи на запитання журналістів, наводив такі приклади, що є міжнародний досвід, світовий досвід, як регулювалися збройні конфлікти, які тривали десятиліття. Зокрема, 52 роки йшла війна у Колумбії між урядовими військами, між офіційною владою, точніше, і ліворадикальним угрупуванням ФАРК. 52 роки. І президент Колумбії Хуан Мігель Сантос Кальдерон зрозумів, що далі рухатися так не можна. І він почав шукати кроки, як вирішити питання. І він нещодавно він був в Україні в вересні місяці, він давав інтерв'ю журналу «Нове время», з його інтерв'ю можна ознайомитися. Він сказав, каже, я розумів, для того, щоб вирішити це питання, потрібно розпочати прямий діалог з тими лідерами протиборючої сторони, ліворадикальним групуванням. І каже, і це була найтяжча проблема, що треба було переконати суспільство іменно зрозуміти, що це треба зробити. Я перепрошую, тут я не можу не запитати. Ми бачимо, що як мінімум частина політиків українських і, що ще більш важливо, частина українців і досить велика, і досить радикально налаштована ця частина, проти. Не згодні з таким планом дій. Я зараз дам відповідь на ваше питання, продовжу. Да? Так от по Колумбії, він, президент, знайшов кроки, як вступити в прямий діалог. Через організацію футбольних матчів, через організації там спільного відпочинку вони почали спілкуватися і почали знаходити точки розуміння, точки дотику. А в цих питаннях це хоч одне питання є, навколо якого можна порозумітися, об'єднатися і вирішити питання, знайти компроміс, потрібно цим шляхом іти. І те ж саме слова Кальдерона, які він привів. Керівник, який хоче вирішити питання, повинен
твердо стояти на своїх позиціях і не йти по шляху, щоб комусь подобатися. Якщо це потрібно для держави, то це треба вирішити. Другий приклад світового досвіду. 20-річна війна на африканському континенті між Ефіопією і Еритрією. Це щось на зразок, як Україна і не під контролю сьогодні території на Донбасі. Тому що Еритрія – ті ж самі ефіопці. 20 років йшла війна. І новий прем'єр-міністр Ефіопії, Абі Ахмед Алі, вступив у переговорний процес з президентом Еритрії, і вони домовилися, досягли і припинилися військові дії. І президент Колумбії у 2016 році, це декілька, три роки назад, і прем'єр-міністр Ефіопії у 2019 році отримали Нобелівські премії миру за вирішення цих збройних конфліктів. Світовий досвід є. І його треба враховувати при вирішенні проблеми сьогодні нашої української проблеми, яка стримує розвиток держави. І потрібно дійсно не боятися когось, якихось частини ліворадикальних групувань, а діяти в інтересах всього українського народу, діяти в інтересах держави для того, щоб держава рухалася вперед, держава розвивалася. Тому що потенціал України сьогодні надзвичайно великий. І Україна сьогодні спроможна і при теперішній владі йти по шляху до лідерів європейського континенту. Як оцінюєте так звану справу Шеремета? Ну, ви знаєте, справа Шеремета – це дуже болюче питання, тому що будь-який злочин, будь-яке вбивство потрібно розслідувати, встановлювати виконавців і замовника, тим більше, коли вбивають журналістів і здійснюють замах на життя журналістів, взагалі перешкоджають журналістській роботі, журналістській діяльності, тому що журналістика – це та ж сама влада, тому що ми знаємо, що є влада виконавча, законодавча, судова і медійна влада. Журналістика, яка має нести правду суспільству. Мені здається, у справі Павла Шеремета присутня політична складова, і сьогодні вона присутня політична складова, хоч ми б сьогодні про це кожного дня говоримо, але вирішальне слово, вирішальну крапку тут має поставити суд, і суд має визнати ті, кого сьогодні звинувачують, ті, хто сьогодні затриманий, вони вчиняли ці злочини чи не вчиняли. Але без ніякого тиску, без ніяких політичних окрасок це питання має бути розслідуване. Суспільство має знати дійсно, що ж сталося, хто замовник і хто виконавець. А чи можемо ми розраховувати на неупередженість суду, якщо ми фактично бачимо, що в судове засідання прийшла вулиця, і там, ну, я не знаю, наскільки там може забезпечити безпеку суддів, їх судочинство, ну і так далі. Оце є проблема. Це є проблема те, що сьогодні влада, як і попередня, так і теперішня, поки що боїться вулиці. А вулиця не повинна диктувати умови, влада має, повинна мати монополію на сили, наводити порядок в державі. І для того, щоб забезпечити, скажімо так, демократичний, правильний розвиток держави. В тому числі мають працювати всі інститути демократії, як і в законодавчому плані, так в судовому плані, так і в медійному плані. І взагалі демократія у розвитку країни. В моєму розумінні, що найвищий рівень демократії – це верховенство закону. Як оцінює політична сила результати газових перемовин з Російською Федерацією? Ну, почнемо з просто. Ми вже сьогодні з вами частково згадували за газ. І почнемо з того, що яка сьогодні ціна на газ для населення і чи спроможний народ України сьогодні сплачувати ті платіжки, які він сьогодні тримає. Хоч кандидат президента України Володимир Олександрович Зеленський в своїй програмі написав, що його мета, коли бабуся не повинна отримувати інфаркт, коли вона візьме в руку платіжку. На жаль, поки що з приходом платіжок люди отримують інфаркт. І не лише бабусі, як написано в програмі кандидата президента Зеленського. Тому що ціна на газ надзвичайно
висока. Вона сьогодні десь на рівні, в різних регіонах, якщо так брати, да, від 6 до 8 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Це надзвичайно висока ціна. Які шляхи зменшення цієї ціни на газ? По-перше, це прямі поставки російського газу з Росії. Прямі поставки. Друге, я можу сказати, що, і ви це прекрасно знаєте, що керівники нашої політичної сили, Віктор Володимирович Медведчук і Юрій Анатолійович Бойко, влітку провели переговори з керівництвом «Газпрому» і уряду Російської Федерації, де домовилися про скидку ціни на газ для України, для населення України 25%. Але так сталося, можливо, скажімо, приревнувала сьогоднішня влада і керівники держави, що не вони зуміли домовитися, а хтось інший. І звинуватили керівників нашої політичної сили чуть ли не в державній зраді. І що за це навіть їх треба притягнути до кримінальної відповідальності, що вони провели переговори заради, щоб полегшити економічний стан, економічне становище кожного громадянина України. Тому що, знаєте, в ціні на газу дуже багато спекуляцій. І сьогодні в Україну йде російський газ, а не ніякий європейський газ. Тільки що він потім посередниками перекупається на хабах у Європі і повертається в Україну. Але вже із зовсім іншим, з іншими цифровими показниками, зовсім з іншою ціною. А прямі поставки з Російської Федерації зруйнують оцю комерційну схему, бізнес-схему, на якій наживалася попередня влада. І сьогодні представники... Ну, тепер попередня влада нам каже, ну що ж, ми знову сідаємо на російську газову голку, а цього ні в якому разі допустити не можна. Правильно, тому що руйнуються їхні бізнес-схеми там, де вони заробляли кошти, для себе, в першу чергу. І сьогодні їхнє лобі у Верховній Раді знову намагається говорити те, про що ви тільки що сказали, прямі поставки, якраз вигідно для України, тому що зменшить ціну на газ. Наступне, за рахунок чого можна також зменшити ціну на газ для населення, для народу України. Це, наприклад, наша політична сила зареєструвала два законопроекти у Верховній Раді. Перший законопроект 1106-1, який ми у цьому законопроєкті обґрунтовуємо те, щоб необхідно списати всю заборгованість населення за житлово-комунальні послуги. А сьогодні борг населення України за житлово-комунальні послуги вже практично 53 мільярда гривень. А ви не боїтеся звинувачення в популізмі? Ні, ми не боїмося звинувачення в популізмі. Народ не в змозі сплатити ці борги, не в змозі. Ті доходи, які є в народу, і ті борги, вони не в змозі сплатити. Ми говоримо, що необхідно списати заборгованість. Далі, наш наступний законопроект. Ми пропонуємо, 2201 законопроект, ми пропонуємо скасувати плату ПДВ за газ, який добувається з надр, наших українських надр і газ, який йде для потреби населення. І друге, скасувати плату за ренту, за користування надрами. То газ, який добувається з українських надр, і газ йде для потреби для населення. І все це разом взяти, про що ми з вами тільки що говорили, дозволить зменшити ціну на газ для населення вдвічі. До 3800-4 тисяч гривень за тисячу кубометрів максимум. Це що? Це не популізм, це реальні економічні розрахунки. І ви знаєте, ми навіть звернулися до представників монобільшості політичної партії «Слуга народу» з такими словами, що вся країна бачила, як ви вмієте працювати в турборежимі і приймати закони в турборежимі. Ми звертаємося до вас з проханням. Попрацюйте в турборежимі ще хоч один день, а по півдня. І прийміть оці закони, про які тільки що говорив. Прийміть ці закони для народу України. Якщо ж у вас не вистачить голосів вашої фракції для прийняття цих законів, ми вам допоможемо своїми голосами. Яку відповідь ви отримали? Промовчали, поки що. Ну, як здається, турборежим, те, що називається, сходить до нуля, чи ні?
Ви знаєте, турборежим так іде як хвиля, да? В залежності від того, які завдання спускаються для монобільшості Верховної Ради. Да? Є, скажімо, стратегічні закони, де вони дуже наполегливо тиснуть на кнопки. Є інші законопроекти, чисто лобістські, де, скажімо, вони так розуміють, якщо де хтось і не нажме кнопку, то 226 голосів вистачить. Але показові були особливо голосування за законопроект про землю в першому читанні. Голосів монобільшості «Слуги народу» не вистачило їхніх голосів для прийняття цього законопроекту в першому читанні. Ну, їм допомогли деякі позафракційні. Ну, якщо ви вже про це заговорили, то також не можу не запитати, ну, власне, тема землі. Ну, прогнозувалося, що до кінця року остаточний закон буде проголосований, але цього не відбулося. Не ваш прогноз, коли це може відбутися? Знаєте, прогнози – це невдячна річ. Тут треба говорити зовсім про інше питання. Ви знаєте, кожен народний депутат, коли вступав на посаду, він складав присягу. Це стаття 93 Конституції України на вірність українському народу, де є слова «виконувати обов'язки в інтересах України і всього українського народу». Президент України, коли вступав на посаду, це давав присягу на Біблії, на Конституції України, на Пересопницькому Євангелії, це стаття 104, присягу народу України, де він також казав, що буде діяти в інтересах України і всього українського народу. Так от, питання землі ні президент України, на жаль, ні монобільшість у політична партія «Слуга народу» не діють поки що в інтересах народу України. Чому я так кажу? Перше, в їхніх діях продавлювання, а іменно відбулося продавлювання законопроекту у першому читанні про відкриття ринку землі, іменно відбувалося продавлювання і намагалися переламати депутатів, переламати всю Верховну Раду через коліна. Але їм просто цього не вдалося зробити, тому що принципову позицію зайняла наша політична сила і інша політична сила, яка теж зайняла принципову позицію, це Батьківщина у питанні продажу землі, де ми чітко сказали – не можна порушити Конституцію України. Тому що Конституція України, стаття 13, чітко каже, що земля, надра, атмосферне повітря, води – це є правом власності всього українського народу. Земля є правом власності всього українського народу. Стаття 14 Конституції каже, що земля, як суб'єкт права всього українського народу, перебуває під охороною держави. Тобто, виходить, щоб вирішити питання продажу землі, треба запитати дозволу у власника землі. А в нас дозвіл не запитується, а просто прийнято рішення, треба продати землю. Це є пряме порушення Конституції. Так же саме, якби, допустимо, до вас чи до мене у квартиру чи в будинок заліз злодій, які б наші дії були? Ми б зверталися в правоохоронні органи, правильно? Тому що це злочин, прямий злочин проти нас. Так от, питання землі – це злочин проти всіх громадян України. Наступне. Соціологічні дослідження. Ну, навіть підконтрольні владі сьогодні соціологічні служби показують цифри, які не на користь влади. Коли тільки президент провів першу нараду про те, що сказав, що планується відкриття ринку землі, зразу було 52% громадян України не підтримали цю ідею президента. Сьогодні цифри зовсім інші. 73% громадян України проти відкриття ринку землі. 74% громадян за те, щоб це питання вирішувалося шляхом прямої демократії, тобто на всеукраїнському референдумі, і 81% громадян проти продажу землі іноземцям. Значить, що? Не можна проводити будь-яку реформу, особливо в такому болючому питанні, як земля, іти проти волі свого народу. Тому що такі дії ніколи успішними не будуть. Така історія вже це давно доказала, і тут не потрібно видумувати велосипед. Він і так вже давно придуманий, і на ньому їздять. І президент має просто зупинитися і
виконати ще одну свою обіцянку, яку він обіцяв, коли йшов на вибори. В нього в програмі є пункт програми. Мій перший законопроект, який я внесу у Верховну Раду України, це буде законопроект про народовладдя. І далі інші речення. Всі важливі питання життя України мають вирішитися на референдумах. І референдуми мають формувати загальнополітичний порядок дня для влади. Відкриваємо програму, це все чітко написано. На жаль, чомусь настається, так стається, коли люди йдуть на президентські вибори, багато чого обіцяють. А як стали президентами, чомусь починають боятися думки, позиції власного народу. Цього не повинно бути. Якщо ми демократична держава і декларуємо про це, будь ласка, давайте проведемо референдум, почуємо волю народу і знімемо це питання раз і назавжди. Як народ скаже, так і буде. Так же саме, як і пам'ятаєте, ну, ми з вами точно пам'ятаємо ті далекі 91-ші роки, які були, йшли політичні дебати, політичні бої в кабінетах, в залах, на площах, коли вирішилось питання доля України, її незалежності. Оголосили референдум, і який був результат? На користь України. Народ сказав так. Україна – незалежна держава. Так і тут влада має дослухатися до позиції і волі свого народу. І діяти в інтересах українського народу. Продовження того, що ви сказали про землю. Так, влада намагалася до Нового року прийняти законопроект в другому читанні. Але і Комітет Верховної Ради з питань аграрної політики і земельних відносин, скажімо, є таке, можна примінити таке слово, як намагався зробити це все по безпреділу. Коли проводив, здається, закотом з 13 на 14 грудня, по суті, нічне засідання аграрного комітету, і де працював, намагався все робив, порушуючи закон України про регламент Верховної Ради. Я був на тому засіданні аграрного комітету, і більшість представників нашої фракції були на засіданні аграрного комітету. Ну, це просто. Я, на жаль, з собою сьогодні не взяв цих, скажімо, порівняльної таблиці, яку підготовив аграрний комітет, і роздав вони, у кожного були члени аграрного комітету, і у нашій фракції теж були оці всі матеріали. Наведу простий приклад, щоб вам було зрозуміло. Моя правка в закон про відкриття ринку землі була під номером 253. До того, поки працював аграрний комітет, поки не припинили його засідання, наша фракція, зокрема наша фракція, вже в четвер вранці розглянули, дійшли до 210-ї правки. І обговорення правок не було, просто було. Правка номер 210-та. Голосуємо, хто за, хто проти, утримався. І при тому, що було так, що два чи три чоловіка було за правку, проти один чи два було, а решта члени аграрного комітету утримувалися. Тобто в них не було ніякої позиції. Але суть була інша, щоб я закінчив свою думку. Моя правка була 253, розглянули 210. Напроти моєї правки вже було написано «відхилено». Вона навіть ще не обговорилася, до неї навіть ще не дійшли. І так по всіх правках. Те, що було невигідно владі, вже була заготовка. Отака таблиця, да? Добре. Відхилено, відхилено, відхилено. Ми просто зупинили роботу аграрного комітету з вимогою проводити засідання, обговорити законопроект в рамках регламенту. Після цього відбулася нарада, багатогодинна нарада у голови Верховної Ради з представниками всіх політичних, представниками фракцій і групи Верховної Ради. І в кінці кінців вийшли, підписали меморандум, де чітко все розписано, як буде працювати комітет Верховної Ради з питань аграрних питань по днях, по часах. Виписали регламентно в меморандумі, як мають обговорюватися правки, скільки хвилин на обговорення правки, як має проходити голосування, все це виписано. Підписали всі представники політичних сил у Верховній Раді. І вже
23-24 грудня працювала робоча група, яка має, скажімо, врахувати всі правки, тому що правок було після першого читання внесено 4700, аграрний комітет просто своєю волею 50% правок викинув. Зокрема, 2000 правок від нашої фракції було просто викинуто, так, і невідомо, де вони ділися. Що всі правки мають повернути всіх політичних сил назад у порівняльну таблицю і обговорюватися кожна правка. І розписано, що зараз до 12-ї години, 26 грудня, тобто по 12-ту годину сьогоднішнього дня, працювала робоча група, яка мала все напрацювати. Потім передати свої напрацювання уже в секретаріат аграрного комітету, і сьогодні з 12-ї години повинно було розпочати засідання аграрного комітету, де заново розглядатися всі правки. І розписано засідання аграрного комітету по 9 січня 2020 року. Після цього будемо дивитися, встигнуть розглянути. Можливо, цей законопроект у другому читанні з усіма правками вже буде винесений в сесійну залу уже у лютому місяці. Раніше лютого місяця цей законопроект у сесійну залу аж ніяк не попаде. Як далі буде проходити? 1 січня закінчується дія мораторію на продаж земель сільгосппризначення. Не всі розуміють, власне, закон не проголосований і з мораторієм не визначилися до кінця року. Вже представники влади сказали, що автоматично мораторій продовжується, поки не буде прийнято закон про відкриття ринку землі. Буде ви як законодавець це підтверджуєте? Там нема ніяких ловушок, там підземних ходів? Ні, я не бачу там ніяких підземних ходів і ловушок. Добре, підводячи підсумок розмови. Ну, можливо, не знаю, який головний виклик або які головні виклики наступного року чекають на українців, ну і, власне, на всіх нас, миколаївців, наприклад. Ну, я бачу головні виклики наступні. Це перше, вирішити найболючіше питання, яке стримує розвиток України, це питання Донбасу. І повернути Донбас в Україну, а Україну повернути на Донбас. Наступне, все-таки законодавчим шляхом вирішити питання ринку української землі. І наступний виклик – це знову виборча кампанія, місцеві вибори. І для того, щоб на місцях сформувати не політично заангажовану, а професійну владу, професійну депутатські команди, професійні представницькі органи влади, для того, щоб влада діяла в інтересах кожного громадянина України в цілому і, зокрема, жителів Миколаївської області. Де черпати оптимізм в такій непростій ситуації всім нам? А ви знаєте, оптимізм потрібно черпати кожному самому в собі, тому що якщо не буде оптимізму, то і жити тільки песимізмом, то нас нічого доброго чекати не буде. Дійсно, треба вірити в сьогоднішній день, завтрашній день. І ви знаєте, мені б хотілося, якщо ми вже, скажімо, десь наша розмова підходить до завершення, мені б хотілося на завершення нашої розмови привести слова китайського філософа, одного з моїх любимих філософів, китайський філософ Сюн Цзи, який жив десь на рубежі 7-5 століття до нашої ери. Він написав два відомих філософських трактати. Перший трактат – «Наука воювати», і другий трактат – «Наука перемагати». Так от, в філософському трактаті «Наука перемагати» в нього є прекрасні слова. Можна я скажу російською мовою? Неудачники завжди говорять о прошлом. Обиватель осознає лише настояще. Побідитель должен думати о будущем. Мені хочеться, щоб український народ був переможцем, а якщо він переможець, він буде думати завжди з оптимізмом у завтрашній день. Тому що ми будуємо Україну для наших дітей, для наших внуків. Юрій Загородній, народний депутат України, представник фракції «Опозиційна платформа «За життя», був нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, все найкраще. Успіхів вам, заступаючим новим роком. Дякую. Всього найкращого.